Велосипедист з 5-річним досвідом та голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук на велосипеді пересувається щодня. В Хмельницькому не вистачає велодоріжок. Велодоріжки будуються, але їх все ще дуже мало. До кінця року у Хмельницькому розпочнуть будівництво велодоріжки, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Наразі у місті потрібно збудувати магістралі, які з'єднуватимуть між собою мікрорайони. Це ключові питання. Цього року плануємо зробити велодоріжку вздовж вулиці Прибузької на ділянці від вулиці Кам'янецької до вулиці Трудової. За два роки у Хмельницькому побудували 4 велодоріжки. 3 з них з'єднують проспект Миру із вулицею Зарічанської, Свободи та Старокостянтинівським шосе. Минулого року закінчили будівництво ось цієї велодоріжки у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує мікрорайон Гречани із центром міста. Є окремі недоліки в парку, місцями вона просіла, але з цим вже нічого не зробиш. Коріння дерев, сам ґрунт просто просідає, але це не критично. Цього року управління житлово-комунального господарства їх трішки підрівняло, і в нас велодоріжки поки що будуються з бруківки. Ми висловили побажання житлово-комунальному господарству, щоб вони клали більш гладку бруківку, тому що та, що існує, вона досить рельєфна. Близько 8 мільйонів гривень розраховано на капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі у міському бюджеті цього року, розповідає Василь Новачок. Каже, в цю суму входить будівництво велодоріжок. Згідно будівельних норм, вони обладнуються або в асфальті, або в тротуарній плитці. Які тут технології? Згідно ГОСТу. Після того, як велодоріжка вводиться в експлуатацію, на ній розміщуються знаки, що то велодоріжка. Пішоходи не мають права ходити велодоріжками, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Каже, згідно законодавства, пішоходи та велосипедисти несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Вони мають ходити тільки на пішохідних доріжках або тротуарами нашого міста. Велодоріжка – це спеціальна смуга для руху саме велосипедистів, на які тільки вони і можуть рухатися. Ну і, звісно, пішоходи з дитячим велосипедами та їхніми батьками до віком до 7 років. Стосовно велосипедистів, вони можуть рухатися по проїзній частині, як це передбачено чинним законодавством, або по спеціальних велодоріжках. Але їм потрібно звернути увагу, що вони не можуть рухатися по тротуарах нашого міста. У разі адміністративного правопорушення велосипедисти мають сплатити 85 гривень штрафу, каже Роман Мартинюк. Та додає, з початку цього року в області було зафіксовано 10 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.